Своє 75-ліття вона відсвяткувала на Ельбрусі. Пенсіонерка з Рівненщини принаймні двічі на рік піднімається в гори. Альпінізмом Марія Брага захопилася у 36. І відтоді це її улюблене заняття. З альпіністкою зі стажем поговорила Тетяна Климчук. Вона швидко і вправно піднімається на гору. Всі рухи добре відпрацьовані, адже за спиною в Марії Браги не одне сходження на гірську вершину. Альпіністці 75. Марія розповідає, туризмом захопилась у 36, коли працювала лаборанткою в музичному училищі. Разом з учнями вирішили відпочити в горах у Яремче. В Карпатах я й тормознулась, я відчула, що я хочу. Далі 20 років роботи на туристичній станції тренером з альпінізму, десятки сходжень на вершини Кавказу. А в 60 Марія поїхала в Італію на заробітки. До Рівного повернулась за 4,5 роки. Я спати не могла, я їсти не могла. Приїхала сюди, оцей весь багаж того морального гніту, який був там, я вирішила, що я повинна піти в гори, тоді можливо, що якийсь міст буде. Сходили ми на Ельбрус, вернулися, і тут я відчула, що я повернулася додому. Коли вже фотографії поробили, коли вже все, я відчула, що я повернулася додому. Вже Італія відсунулася трохи. Відтоді, каже Марія, як на душі тяжко, їде в Карпати. З собою часто бере чотирилапого друга пікінеса Боню. Сьогодні в свої 75 вона мріє зійти на Монблан. Я мрію. А чи я буду там? Я не можу сказати, тому що людина в моєму віці 75 років, хто його знає, але я дуже хочу. Я дуже хочу і пробувати буду. Щоб тримати себе в формі, жінка тричі на тиждень тренується на скеледромі в Рівному. Решту часу присвячує волонтерству, плете маскувальні сітки для бійців АТО. Бо сидіти, склавши руки, коли в країні війна, не змогла. Як буде мир, як я збережу ще сили для такого активного способу життя, от тоді, мабуть, я зможу сказати, що я щаслива. А зараз мені хочеться хоч щось зробити для того, щоб цей мир, цей час наблизити. Тетяна Климчук, Ольга Шевчук, Валерій Мартинюк. Новини на Першому.